У Мінагрополітики очікують на компенсацію від польських фермерів, які розсипали на кордоні до 180 тонн українського зерна. Заступник міністра в етері телемарафону повідомив, що питання відшкодування можна вирішити за результатами суду або добровільно. Україна тим часом сподівається, що це питання розв'яжуть у максимально стислі терміни. Українська сторона отримала підтвердження, що польські правоохоронці відкрили відповідні кримінальні провадження щодо випадків із розсипанням зерна на кордоні, яке ви зараз можете бачити на екрані. На жаль, не перший і не останній випадок зафільмований того, що робили поляки на кордонах. І зрештою це дуже адекватна вимога. Допоки вони влаштовують свої провокації, допоки вони, знаєте, десь там у ютубах своїх розповідають про те, що українське зерно якесь не таке і не перевіряється начебто Євросоюзом, Україна кожного дня втрачає гроші і через блокаду комерційних товарів, і, власне, через блокаду зерна, яке перебуває і у фурах, і у вагонах. Так? Тобто дуже сподіваємося, що ця компенсація буде. І дуже сподіваємося, що і дуже сподіваємося також тому, що польська офіційна сторона теж сприятиме і розслідуванню, аби всі, хто цим займався, понесли покаранню, і зрештою в компенсації теж відіграватиме, знаєте, таку справедливу і об'єктивну роль. Ну а ми ж до вчорашнього дня з вами повернемося, адже напередодні польські правоохоронці затримали біля польсько-білоруського кордону Михайла Ткача, це журналіст видання «Українська правда», разом із оператором, коли вони знімали матеріал про транзит продукції між Польщею та Росією і Білоруссю. Відзняті матеріали поляки частково видалили. Біля кордону Польщі з Білоруссю до нас під'їхали польські поліцейські і показали значок. Ми показали наші документи і посвідчення журналістські. Вони почали хапати наші камери, обшукували. На допиті в комендатурі я повідомив, що ми журналісти, і сказав, що ми знімаємо, як Польща торгує з Росією через Білорусь і як Польща торгує з Білоруссю, як сільськогосподарська продукція йде з Росії і Білорусі в Польщу. Було видно, що представники польської спецслужби перелякалися. Вони почали мене запитувати, хто ще про це знає, чи знають про це українські можновладці, український уряд. Розпитували, хто наші джерела, як ми про це дізналися, скільки часу ми працюємо над цією темою. У підсумку Ткача та оператора утримували в комендатурі щонайменше 4 години, і лише потім відпустили після дозволу зверху. Як говорять журналісти, увесь цей час їм не дозволяли ні з ким зв'язатися. У польській комендатурі українців допитували не лише поліцейські, а й представники спецслужби. Після того, як журналістам повернули картки пам'яті, стало відомо, що деякі відзняті матеріали були видалені. Також під час обшуку поліцейські пошкодили підзарядку для акумуляторів та спілкувалися виключно польською мовою. У самій комендатурі представники спецслужби розмовляли з українцями англійською. Крім того, їх розпитували, чи будуть вони розповідати публічно, що їх затримували. Поліція Підляського воєводства Польщі напередодні заявила, що інформація про затримання українського журналіста є фейковою, але от нині з'явилася інформація про те, що офіцери Люблінського гарнізону начебто вживали заходів у зв'язку з необхідністю встановити особи людей, перебування яких у прикордонній зоні начебто стурбувало мешканців. З'ясувавши, хто це був, їм дозволили покинути відділення поліції. І знаєте, уся ця ситуація, вона виглядає дуже прозорою і очевидно для українців, але дуже заплутаною для західної спільноти, тому що є велика кількість санкцій, які наклали на Росію і на Білорусь, і торгувати цими низкою товарів заборонено, хоча от на частині сільськогосподарської продукції, зокрема на зерні, все ще немає санкцій від Євросоюзу у той момент, коли Росія лише наповнює ринок Європи своїм кривавим зерном, кривавим, тому що це зерно частково вкрадене в українців, польські мітингувальники, польські фермери перекривають кордони нашої країни і мають головні претензії чомусь до України, а не до Росії та Білорусі, яка провадить свою агресивну війну в Україні.
яка, зрештою, неодноразово погрожувала і Польщі у тому числі. Я нагадаю, що польські мітингувальники з 9 лютого безперервно блокують пункти пропуску з Україною. Депутати Львівської обласної ради тим часом звернулися до партнерських регіонів Львівщини у Республіці Польща щодо неприпустимості блокування польсько-українського кордону. Зокрема, депутати звертаються до очільників органів місцевого самоврядування і державної влади Польщі із проханням вжити невідкладних заходів для розблокування пунктів пропуску на польсько-українському кордоні, а саме звернутися до правоохоронних органів щодо забезпечення правопорядку, запобіганню насильства та псуванню майна, а також розслідування щодо використання протестувальниками антиукраїнських та проросійських гасел. Також звертаються депутати із метою забезпечити першочерговий безперешкодний перетин кордону для автомобілів з гуманітарним та оборонним вантажем, забезпечити гідні умови перебування в черзі заблокованим українським водіям. Це насправді теза, що дуже і дуже болить, тому що вони на кордоні перебувають добами, там немає відповідної інфраструктури, там немає волонтерів, а там подекуди, от зараз на екрані можете бачити, голі поля обабіч під'їзду до кордону, і в таких умовах, ще й коли трохи холодніше, перебувають українські і не тільки, насправді, українські далекобійники. Також депутати Львівської ради закликають польських колег провести зустрічі із тамтешніми протестувальниками для роз'яснювальної роботи щодо неприпустимості блокування кордону, закликати протестувальників зняти блокаду і дозволити вільний транзит сільськогосподарської продукції. Я нагадаю, що 20 лютого 24 року Польщу охопили ледь чи не найбільші мітинги фермерів останнього десятиліття. Вони перекривали усі пункти пропуску на кордонах, влаштовували акції протесту на території своєї держави і не впускали українських вантажівок до і з України. Є ще один аспект, про який мало говорять польські мітингувальники – це Green Deal, тобто зелена угода. Європейська зелена угода – це скорочення використання пестицидів та добрив, збільшення частки земель під органічним виробництвом, природоохоронні території, скорочення викидів парникових газів. Усе це коштує грошей, і для низки європейських підприємств відчутними є нові тяготи. Це зростання вартості палива, обтяжливі екологічні норми, скидання цін роздрібними торговцями та дешевий імпорт. Ну і зрештою Україна, яка направду зайняла велику частину цього ринку через ті пільги, які має від Єврокомісії. Але зрештою розуміємо з вами, що питання України тут геть не головне. Тож Європу сколихнули великі протести агропідприємців. Про ці акції пише одна з найбільших французьких газет Франції «Le Monde». І так, тамтешні журналісти характеризують ситуацію. У кожному куточку Європи вибухає бунт проти європейської зеленої угоди. Опитування показали, що людям набридли обмеження, пов'язані з екологічним переходом, і ультраправі скористалися цим невдоволенням. Фермери вийшли на вулиці, аби висловити своє обурення регуляторними нормами, які надходять із Брюсселя. Бачите, тож рішення, перш за все, має надходити із Єврокомісії, яка і запроваджує, власне, правила виконання до 2050 року цієї так званої зеленої угоди. Я ж додам, напередодні, 27 лютого, тисячі польських фермерів влаштували ще й масштабний протест у Варшаві. Вони виступають проти імпорту продовольства з України та політики зеленого курсу Євросоюзу. Кордон з Україною треба контролювати. ЄС має контролювати. Треба подумати, чи варто пом'якшувати високі стандарти Green Deal. Існує суперечність між високими стандартами, запровадженими зеленою угодою в сільському господарстві, і між відкриттям кордону для товарів з України. Кордон має бути закритий для товарів, які не відповідають стандартам ЄС. Учасники акції перекривали дороги і вулиці. На одній із центральних площ вони розпалили багаття та феєри. У справу втручалася поліція. Протестувальники розгорнули прапори, банери, а також попереду ходи розмістили інсталяцію у формі танку. Бачите, як спекуляції навколо російсько-української війни все ще з'являються на цих протестах. На початку ходи мітингувальники йшли не по заявленому маршруту.